1 квітня цього року на світ з'явилися Тарасик і Вероніка Марія. Їх мама Тетяна розповідає, народжувати було зовсім неважко, адже у жінки був кесарів розтин. Оскільки мама ще під наркозом, першим дітей пригорнув батько. Батько переживав, щоб їх не скинути з грудей. Дівчинка чемна була, а хлопчик трошки плакав. Все частіше чоловіки виявляють бажання бути присутніми при пологах. Стереотип, що чоловіку цього робити не варто, адже це може позначитись на його психологічному стані, Анна Свірська відкидає. Жінка на 36-му тижні вагітності. Каже, без жодних страхів вже готова народжувати сама і чоловіка до партнерських пологів підготувала. Напевно, зараз чоловіки стали більш свідомі, більш вже проявляють самі ініціативу, відійшли від тих стереотипів, що, ну, які раніше нав'язувалися навіть попередніми поколіннями. І мій чоловік із задоволенням, він цього чекає, хоче відвідати безпосередньо і лекції, не тільки які відбуваються загальні, а також можна відвідувати індивідуальні лекції, де отримати корисну інформацію. Також можна проглядати відповідні відео. З започаткуванням цих партнерських пологів, воно навіть деякий час у нас було модним, що чоловіки йшли в пологовий зал, але не з метою повноцінного партнера, а вони йшли часто як наглядач, як спостерігач. Просто подивитися і за цікавості банальної. Це неправильно, і ми зараз стараємося з цим боротися. Значить, просимо, щоб вагітні жінки, щоб супружні пари, які збираються народжувати, ходили на школу материнства і попередньо готувалися. Тому що для того, щоб бути ефективним партнером в пологах, обов'язково треба навчитися. Там треба багато знати і дещо навіть і вміти. Після пологового періоду дуже важлива активна участь батька, тому що дитина, яка народжується, вона все ж таки дуже хоче психологічного такої адаптації, і дуже надзвичайно важливим є почути голос не тільки мами після пологів, а і батька. А також у нас є такі випадки, коли пологи можуть закінчитись непланово кесарським розтином, або навіть якщо планові, в нас є кесарські розтини. На жаль, мама не може дати ту адаптацію, то тепло після, тому що мама ще буде знаходитись на операційному столі, і тому у нас є таке поняття кесарський тато. Окрім того, що чоловіки все частіше стають партнерами при пологах, вони разом з жінками відвідують відповідні заняття, кажуть у школі материнства. Адже нерідко чоловік потребує значно більшої як фізичної, так і психологічної підготовки, ніж жінка. Чоловік досить приймає активну участь, і після пологів вони не менш, можливо, втомлені, ніж сама жінка. Бо в самої жінки після пологів значно більше виробляється так званих гормонів ендорфінів, які після чого вона надзвичайно має таке почуття ейфорії, радості, задоволення. То чоловіків трошки менше цих ендорфінів, тому в тому чоловіки все ж таки після пологів можуть відчувати більше, ніж жінка. Свято сім'ї в очікуванні дитини у Тернополі почали відзначати 3 роки тому з ініціативи молодіжної греко-католицької громади, яка запропонувала святкувати його саме на Благовіщення. Тернопіль – перше і поки єдине місто в Україні, де є свято сім'ї в очікуванні дитини. На протязі тижня ми проводимо заходи, які пропагують вагітність, пропагують щасливе протікання вагітності, пропагуємо партнерські пологи. Хочемо донести до свідомості людей, що не народжує одна жінка, а народжує сім'я дитину, що є відповідальність і батька, і матері є спільно це.